Благодійна акція «Миколай про тебе не забуде» уже в 11-те відбудеться у Тернополі. Помічники Святого Миколая розпочали роботу. Щонеділі ви можете придбати пряники біля храмів Української греко-католицької церкви, чим допоможете молоді купити подарунки дітям. Акція «Миколай про тебе не забуде» була започаткована у Польщі, а 13 років тому до неї долучився Львів. Після цього благодійний проєкт блискавично поширився Україною. Акцію вже полюбили маленькі тернополяни, а помічники розпочали приготування до головного свята року. Почали пекти пряники, їх запаковувати і продавати, тобто заробляти гроші для того, щоб потім діткам купити хороші подарунки. Так, ну, крім того, їх ще й збираємо подарунки, але і купити також треба щось хороше. Розкажіть взагалі про суть цієї акції. Суть акції в тому, щоб подарувати радість тим, хто в міру своїх можливостей не може повністю відчути радість, скажімо так, та принести трохи своєї уваги, приділити дітям. І як бонус такий невеликий подарувати їм подарунок, який ми складаємо, власне, над яким ми працюємо дуже довгий час, але більше є увага на приділити дітям увагу. Списки дітей, до яких завітають помічники Миколая, щороку збільшуються. Цьогорічні списки опрацьовують, але вже відомо, що імен там буде більше, ніж 1500. Плюс буде список дітей з міста Лисичанськ, це Луганська область. Там налагодили зв'язки і спробуємо допомогти трохи туди. Тому не оминайте увагою цю акцію. Пряники ви можете придбати щонеділі у храмах Тернополя. Також сюди можна приносити подарунки для цих дітей. Збираємо іграшки, солодощі, канцтовари і засоби особистої гігієни. Тобто все це можна приносити у ті самі храми греко-католицькі в Тернополі. В університетах будуть стояти мішки, вже навіть десь стоять такі синенькі з оголошенням нашим, афішкою. І ще, можливо, в закладах харчування будемо поширювати це, власне, іде робота над цим. На фабрику Миколая потрібні також робочі руки. Вже є 80 волонтерів. Охочих просять долучатися через спільноти акції у соцмережах. Долучитися можна у будь-який спосіб. Можна помолитися, наприклад, за намір, тобто доброго проведення. Можна принести щось в церкви, і, ну, щоб потім ми це поклали в подарунок діткам. Можна прийти допомогти на пакуванні пряників. Можна зареєструватись волонтером і вибрати пункти, чи пакування пряників, чи сортування іграшок, чи складання подарунків, чи, можливо, рознесення або розвезення подарунків. А цієї неділі у пабі «Хмільне щастя» відбудеться благодійний концерт. Мінімальний внесок – 40 гривень. Організатори акції «Миколай про тебе не забуде» сподіваються зібрати кошти ще й на солодкі сюрпризи для дітей. Адже у кожного з них найтепліші спогади пов'язані саме з розвезенням подарунків. Одразу згадав, як дитинка вибігла, така щаслива дівчинка в колготках гарно вибігла і спиталася, ти знаєш якийсь віршок або пісеньку про Святого Миколая? І вона почала співати на весь під'їзд пісеньку про Святого Миколая. Це так було гарно. Радісно, приємно. Ще як люди дякували нам, ми даруємо діткам щось, і вони нам дарують свої емоції, це приємно.